Ein ukrainisches Sprichwort lautet: Nicht die alten Leute frage um Rat, sondern die, die gelitten haben. Es ist Winter in Lwiw in der Ukraine. In der kleinen Küche im medikosozialen Zentrum blubbert das Wasser im Kochtopf. Es gibt Wareniki, gefüllte Teigtaschen. Die Kaffeerunde, die Irina Walko und Nina Dobrinka vorbereiten, ist der Höhepunkt der Woche für viele alte Menschen in der Stadt. Але 2 рази в місяць наші підопічні приходять другу і четверту середу. Ми їх не дзвонимо, вони знають, що це їхні середи. Вони приходять, збираються. Не завжди є вареники, є чай завжди в нас є. І тепло до них, і ласка до них завжди в нас є. Die Kaffeerunde ist immer gut besucht. Für 2 Stunden entfliehen die Besucher der Einsamkeit, tragen Gedichte vor, singen Volkslieder. Kuchen kann sich nicht jeder leisten. Die Rente ist niedrig, reicht kaum zum Leben aus. Rund 50 € beträgt sie zurzeit, auch wegen der hohen Inflation, eine Folge des Konflikts in der Ostukraine. Das medikosoziale Zentrum in Lwiw wurde bereits vor 20 Jahren gegründet, als Treffpunkt für Überlebende der deutschen Konzentrationslager und sowjetischen Gulags. Nach dem Tod vieler Klienten machte man das MSZ zu einer Anlaufstation für von Armut betroffene alleinstehende Rentner in und um Lwiw. Von hier aus koordiniert die Sozialstation des Roten Kreuz seitdem die medizinische Betreuung der Rentner, bis das Gesundheitsministerium kurz vor Weihnachten 2016 die Zahlungen einstellte. Trotzdem engagieren sich einige Krankenschwestern immer noch ehrenamtlich, eine Herzensangelegenheit. Оля Роман – медсестра, ангел-хоронитель для наших клієнтів. 55 років працює в Червоному Хресті. Хоч зараз уже служби нема, але Оля продовжує опікуватися своїми колишніми підопічними і продовжує їм допомагати всією душою і серцем. Вона їх не може просто залишити на самоті з хворобами. Я в Червоному Хресті працюю, як почали патронажну службу в 61-му році. Я прийшла в лютому 62-го, а вони в 61-му тільки заснували Червоний Хрест, патронажну службу. І працюю по сьогоднішній день, входжу в своїх підопічних. 55 років я проробила в Червоному Хресті. Ну, а маю підопічних своїх. А тепер нам обмежили фінансування, не дають. Ну то мені шкода тих одиноких хворих, які до нас привикли. Вони лишаються сам на сам. Тільки якщо там з поліклініки хтось прийде, якщо по визову, і все, і більше ніхто до них не приходить. А ми до них приходили кожен день. Кожен день допомагали, і тиск міряли, і уколи робили. Все ми робили. Ну, як прийшла я на ту роботу в Червоний Хрест, так мені подобалося спілкування з людьми, завжди спілкування з людьми, яка їм допомога, то для мене є добре. Seit 20 Jahren unterstützt das Badische Rote Kreuz das medikosoziale Zentrum in Lwiw.
Hilfe gibt es für besondere Härtefälle. Sie erhalten kostenlos Medikamente. Я Софія Васильівна, 82 роки, проживаю сама, пенсія маленька, 1200 гривнів, ходжу, збираю папери, бутилки, бо мені не вистачає на життя, на ліки, на проживання, на оплачені квартири. До нікого не можу приступити, ніхто мені не хоче допомогти. Піду, попрошу, щоб мені хтось вікна поставив. Каже, треба з гроші, бо матеріалу нема. Гроші треба заплатити за то все. А де я можу взяти? І отак живу сама з Богом. І так мені люди, хто хоче, той мені так прийде, мене повеселить, мене потішить. І я так з Господом Богом доживаю своє життя, надіючи на Господа Бога і на добрих людей. Я була мала, жила на селі до того часу. Я бачила, як була Друга світова війна, як стріляли, як наші люди пропадали, діти збивали. Та страшна війна була, я пережила. Я з цього дивлюся тепер, я не можу пережити того світу, як там діти наші пропадають, як вони невинно гинуть, кров проливають, родичі, діти-сироти, жінки чоловіків не мають, плачуть нині, нуждаються, не маючи де діти. Таке тяжке життя дуже я пережила, а вони тепер переживають. І я не можу ще надивити на те життя теперішнє. Я з того всього, і я вже всліпаю, і глухаю, я вже нічого не бачу, нічого не чую, бо я не можу то пережити, тої біди. Die älteste Klientin im MSZ ist mittlerweile fast 100 Jahre alt. Als junge Frau hatte Irina Bienko-Schul in Kiew Flugblätter gegen die deutsche Besatzung verteilt. Deshalb sperrte man sie ins Konzentrationslager. Mit dem Ende des Zweiten Weltkriegs wurde sie von amerikanischen Truppen aus dem Außenlager Zwoedau befreit. Пані Ірина Шуль – це колишній в'язень концтабору Равенсбрюк. Вона 20 років відвідує наш медико-соціальний центр, який створений для цих людей, для людей колишніх в'язнів фашистських концтаборів, гетто і репресованих сталінським режимом. Пані Шуль розповідає, є живим свідком колишніх подій, і вона може розповісти, через скільки років її не покидають ті думки про це, і тому вона може розповісти молодому нашому поколінню, як важливо мати мир. Так, мене звати Ірина Михайлівна Бієнко-Шуль. Мені 99 років. Я була в Равенсбріку, півтора місяця в Равенсбріку, а решту часу я була в Цводав, філія Равенсбріку. Це біля Фльосенбургу. Там я була вже аж до кінця війни. Як нас привезли в табір, то в першу чергу нас відіслали на санобробку. Значить, скидали з нас все, що ми мали, все забирали. Ну, там, милися ми, стригли волосся,
А пізніше давали нам вже цей одяг, цей в'ясничний одяг. Робота в самому Равенсбріку, я повторюю, була робота для мене дуже тяжка, особливо на мої ці бідні руки, які я дотепер мучуся ними. Там ми не говорили, за що хто є. Тільки людина людину бачила. Всі люди світу зрозуміли, що життя дається один раз, і не треба його скорочувати через, щоб один другого стріляв, щоб якось було на світі той мир, який Бог завжди нам рекомендує, чи як. Die Hoffnung auf Frieden ist allgegenwärtig im MSZ. Krieg und Entbehrungen haben die Klienten des Roten Kreuz wahrlich genug erlebt. Nach 2 Stunden endet die Kaffeerunde in Lviv. Dass viele 100 Kilometer östlich nur ein brüchiger Waffenstillstand herrscht, ist für Nina Dobrenka und Irina Walko schwer zu ertragen. Das ganze Land leidet unter dem Konflikt. Зі Львова дуже багато забрано молодих людей, які приймали участь в цьому конфлікті і загинули. Мами, звичайно, це для мам це велике горе, і люди хочуть, щоб закінчився поскоріше, наступив мир і щоб припинилися смерті. Але Червоний Хрест, звичайно, не завжди може допомогти, але старається допомогти в розшуку зниклих безвісти, люди, які не повернулися зі Сходу. Мене звати Нагорна Наталя Вадимівна. На цьому цвинтарі, на Личаківському, похований мій син, Нагорний Юрій Васильович. Він загинув 11 липня 2014 року під Зеленопіллям на сході України. На жаль, тіло сина загубилося, і я шукала його майже 1,5 роки. Поховали ми сина 28 листопада 2015 року. На жаль, пошуки длились дуже довго. Мій син був дуже файною людиною. Коли він навчався в ліцеї, в нього було прізвисько Святий. Чому його так прозвали? Тому що він завжди всім допомагав. Першому зову він біг на допомогу. Ті пошуки нарешті закінчилися. І я тішуся тим, що мій син нарешті біля мене. Що я можу прийти до нього в будь-яку хвилину, поговорити з ним, поплакати над могилою. Вибачте. Все. Man soll die um Rat fragen, die gelitten haben, sagt man in der Ukraine. Der Winter in Lviv bietet dafür viel Gelegenheit.
Ой, чи то кінь стоїть, то сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька. На